Марія Ващенко – художниця-муралістка. Вже більше 10 років малює на стінах рідного міста. З часу війни дівчина переїхала в Ужгород. То була така ціль, що якщо я сюди приїхала, це місто дуже виявилось до мене добрим, дуже мені допомогло. Це місто, люди, які тут живуть. Я була дуже здивована з цього, тому я захотіла зробити щось. Художниця загорілася ідеєю подарувати Ужгороду свою роботу. Розробила ескіз, знайшла однодумців і приступила до роботи. Моя задача, по-перше, було розповісти всім, як це робиться. Я займалася розписом стін. Розпис стін, мурали – це моя основна спеціальність. Разом з волонтерами та художниками Ужгорода творила ось цю українку на стіні багатоповерхівки в Ужгороді. Поки художники працювали, волонтери готували чергову стіну для роботи митців. Ми зібрали підприємців, зібрали, скажімо так, меценатів, які радо долучилися, надали нам певні необхідні технічні моменти, пов'язані з реалізацією. Тут на Льва Толстого стіна була, можна так сказати, готова до того, аби на неї наносити малюнок, створювати мурал. Натомість на Капушанській проспекті Свободи, на жаль, такої можливості не було, і ми були змушені підготувати основу. Виготовили один мурал і приступили до іншого. Майже 2 тижні ініціативна група з Ужгорода готувала цю стіну на проспекті Свободи для того, аби тут оселити чергову патріотичну картину. На цій стіні ще кілька тижнів тому було зображення Леніна. Нині на його місці оселили волонтери синичку на ім'я Воля. Роботи проводили на висоті 3-го поверху. Працювали протягом 2 діб з самого ранку і до пізнього вечора. Днями ж нарешті мурал урочисто відкрили. Всі ми дочекалися, і я дякую волонтерам, громадським активістам, всім небайдужим ужгородцям, які долучилися до цього, щоб сьогодні тут нас на цьому торговому центрі Білочка, от на цьому фасаді, де в нас був символ комунізму, портрет Леніна, сьогодні є така гарний український птах, синичка з такою українською символікою. Портрет Леніна тут височив майже 30 років. Над розробкою нової картини працювали 4 художники – ужгородці та Марія з Харкова. Я цим займаюся майже все життя, десь років 13. Але тут ціль була благодійна, по-перше. По-друге, замалювати це зображення. По-третє, зробити дуже легкий, дуже такий малюнок, який буде приносити щастя, радість усім, хто тут живе, і зрозумілий. Ми його назвали Волею, бо це є така птичка вільна. Варіантів ескізу було безліч, кажуть художники. Ксенія розповідає, як тривали роботи. У нас було дуже багато варіантів насправді, але ми вирішили робити саме синичку. Це такий птах, який символізує дійсно свободу. Він є навіть наших кольорів українських. Він знищує шкідників. І я рахую, що це теж така якби аналогія. Саме я зробила пшеничку, ягідки та крила. Тим часом Катерина Туз, художниця з Ужгорода, теж творить. Працює дівчина на паркані стадіону «Авангард». 2 мурали тут вже повністю готові. Ну і дівчина – це Стефанія, мама. Бо це ангел-охоронець України. Тут видно, да, ці як російські черти. А тут патрон. Ідеєю прикрасити цей паркан разом з тестом загорілося вже давно. Війна підштовхнула. Пан Сергій придбав усі необхідні матеріали і приступили до роботи. І саме ми не могли знайти цей консенсус, що ми малюємо. І тут життя, війна і сама ситуація підказала нам, як діяти. І ми вже без всяких узгоджень прийняли буквально рішення і почали, і результат ви бачите. Свої роботи виконує Катерина у різних техніках. Сама ідея була зробити різні техніки, щоб кожна робота чимось відрізнялася. Там мазки були важкі, тут використовувався краскопульт, і тут як фотореалізм, щоб всі були різні, таке як малювали різні люди. Вже ближчим часом тут з'явиться ще кілька картин. Роботу художників та волонтерів ужгородці оцінили одразу. Властівка підходить. Гарний.
То, що було перед цим Лені, це просто жах, і нарешті ми дочекалися, що все змінилося. Художники кажуть, ідей мають безліч, ще розподіваються, що ближчим часом зможуть втілити їх у життя. І Ужгород матиме ще одну свою неповторну творчу родзинку.